Якщо ви гуляєте по Франції, хочете, щоб вам плюнули в обличчя, скажіть слово «Макрон», вам одразу плюнуть. Тобто це людина з мінусовим рейтингом у Франції, яка жалюгідно робить все, за що береться. Порівняйте просто себе з іноземцями. Порівняйте наших недолугих керівників з іноземними керівниками, і ви побачите, що наші вищі їх на 4 голови. Давайте вчитися надувати щоки перед сусідами, але для цього треба починати подобатися самим собі. Я, наприклад, собі страшенно подобаюся. Я не розумію, чому ви собі не подобаєтеся, чому вам не подобається ваша країна, чому вам не подобаються ваші Збройні Сили, чому ви не в захваті від нашого керівництва, чому ви не щасливі від того, що наш народ героїчний, чому ви не в ейфорії від того, що належите до нації героїв і звитяжців.